Але є видатних вчених на території медичної академії. Тепер залишилася без жодного зображення вченого. Проти ночі на 11 липня, попри охорону, невідомі поцупили три бронзові погруддя – Миколи Семашка, Ніла Філатова та Миколи Пирогова. Бюст Пирогова Миколи Івановича найбільше постраждав. Я думаю, що це робилося не одну хвилину і не тихо, бо отут залишились навіть проблеми на постаменті. Його підділи, напевно, шоломом, і там чотири таких штирі. Тобто це дуже важко, не просто їх зняти і погрузити, і поїхати. І, на жаль, вони навіть сплюндували постамент. Автором погруддя Миколи Пирогова є скульпторка Валентина Іларіонівна Щедрова. У мене дуже багато роботи. Я там вже іскала, і не все ще розіскала. Серед безлічі робіт пані Валентини віднайти ескіз чи фото, викраденого вандалами, погруддя лікаря не вдається. 35 років тому вона разом із уже покійним скульптором Костянтином Чеканьовим працювала над створенням алеї видатних вчених. Пригадує, це було замовлення тодішньої ректорки та її наступниці Інни Крижанівської та Людмили Новицької-Усенко. Звісно, мені неприємно, кому ж це буде цікаво, що хтось украв твою роботу. Це жахливо. Вважаю, дуже нехорошо. І взагалі, що це за люди такі, непонятно, як так можна. Історики відзначають завдані для медичної академії збитки. Алею видатних вчених утворювали 10 погрудь великих вчених-медиків 19-20 століття. Це всі медики вітчизняні. Ну, зокрема, такі відомі постаті, як Микола Пирогов, академік Іван Павлов, медики Сєчинов, оба Філатови, Володимир та Ніл. І інші відомі вчені, які своїми досягненнями сьогодні нам полегшують наше здоров'я. У медзакладі рахують свої витрати. Якщо один бюст встановити, то десь в середньому стоїть, ну, приблизно, ми, ну, нам дали ціну предварительно, десь 120-150 тисяч гривень. Після того, як з-під носу охорони поцупили бронзові погруддя, територію охопили посиленим чергуванням. Навіть щоб записати коментар, довелося узгоджувати зйомку із начальником охоронної служби, на сорочці якого колись значний шеврон КДБ. Ми ж не заходимо в внутрі. Ви б так слідили за ними, хорошо. От коли їх крали, я прошу прощення. Да. Не надо ви вот що ви себе ведете? Я от працюю в облсовіті, там менше контроля в облсовіті за зйомками, ніж здесь. Ні, не дано таке указання. Я даю просто коментарі по історії цієї алеї. От не треба мені коментарі, да. Мені дано указання, все. Третій раз ми знімаємо, і ви кричите. А де цей комендант? З ким ми можемо з'ясувати? Чи мені ще раз подзвонити ректору? Ну, подзвоніть, пусть вона мені дасть указання. Хто поцупив погруддя, поліція ще з'ясовує. Соборним відділенням поліції порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 185. Це крадіжка. Санкція даної статті передбачає штраф у розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян чи виправними роботами на строк до 2 років, чи позбавленням волі на строк до 3 років. А доки правоохоронці шукають викрадачів, керівництво медзакладу зрізало останні 7 погрудь і заховало в музеї. Щоправда, журналістам так і не показали схованку. Зараз ми ці залишилися бюсти зняли, для того, щоб це не було, ну, как бы, поводом для дальнейшего желания. І зараз ми дуже активно займаємося першим усиленням охорони цієї території, хоча там вона і була, і є. Ну, зараз ми над цим думаємо. Ну, і другий вопрос, ми думаємо над тим, як ці бюсти відновити. Це дуже дорого, але будемо займатися, не одразу це зробити. Нам дуже обідно. Нашестя вандалів – так називає останні події історик Максим Кавун. За минуле півріччя пам'ятники біднішають на деталі. Ось три цьогорічні резонансні випадки вандалізму. Спершу це була могила архітектора Красносельського. Її обкрадали поступово і протягом багатьох років. Нещодавно від пам'ятника залишилася лише гранітна колона. За збігом обставин, алея вчених підводила до корпусу, архітектором якого є Красносельський. Не оминули вандали і нещодавно створену скульптуру «Вдячність» бійця з дівчинкою в музеї АТО. Невідомі вирізали латунне яблуко з рук малої. Інший випадок у Магдалинівському районі. У селі Кільчень крадії порізали пам'ятник невідомому офіцеру на частини. Розкрадені частини поступово відновлюють і замінюють. Але як захистити історичні пам'ятники від подальшого розкрадання? Поки що пропозицій немає. Евеліна Михайленко, Максим Бодриченко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.